напрямку легалізації праці та з метою захисту трудових прав працівників, а також упередження порушень законодавства про працю з боку роботодавців, управлінням Держпраці у Сумській області проводиться інформаційна роз'яснювальна робота. Так, протягом січня-жовтня 2018 року проведено більше тисячі семінарів, нарад, круглих столів із представниками бізнесу Сумщини, а також надано 624 письмових та усних роз'яснення на звернення роботодавців. Робота інспекторів праці не є марною, адже лише протягом жовтня 2018 року на підприємствах Сумщини працевлаштовано більше 3 тисяч працівників. Утім, не всі роботодавці ставляться відповідально до належного оформлення трудових відносин з найманими працівниками. Так, посадовими особами управління було проведено 274 інспекційних відвідування суб'єктів господарювання Сумщини в частині належного оформлення трудових відносин, під час яких встановлено 107 суб'єктів господарювання, які порушили чинне законодавство про працю відносно 652 працівників щодо оформлення їх належним чином. Слід зазначити, що 117 працівників перевіряємими суб'єктами господарювання було допущено до роботи без повідомлення Державної фіскальної служби. Слід звернути увагу на те, що відповідно до статті 265 Кодексу законів про працю України працівник не може бути допущений до роботи без належного оформлення трудових відносин. В разі допуску працівника до роботи без належного оформлення трудових відносин на роботодавця накладається штрафна санкція у 30-кратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої на день виявлення порушення. Із огляду на вищезазначене, роботодавцям необхідно знати, що існує низка ознак, які дозволяють зрозуміти, чи є такі відносини фактичними трудовими. До таких ознак, наприклад, відносяться виконання роботи за посадою, яка передбачена штатним розписом в організаційній структурі підприємства, виконання роботи за дорученням безпосереднім роботодавця та під його контролем, виконання роботи на постійному робочому місці інструментами та матеріалами роботодавця, підпорядкування працівника внутрішньому трудовому розпорядку, режиму роботи, графіку роботи, встановленому на підприємстві, виплата працівнику регулярна та систематична з певною періодичністю заробітної плати. Такі ось ознаки свідчать про укладення саме трудових відносин. В таких випадках роботодавець обов'язково повинен укласти з працівником трудовий договір. Звертаємо вашу увагу на те, що праця є задекларованою в тому випадку, якщо роботодавець підписав з працівником трудовий договір, повідомив Державну фіскальну службу про прийняття працівника на роботу, сплатив єдиний соціальний внесок та нараховує і систематично виплачує працівнику заробітну плату. Лише у разі виконання усіх вищезазначених умов можна з певністю вважати працю задекларованою. Управління Держпраці у Сумській області закликає суб'єктів господарювання до належно оформлених трудових відносин. Також ми звертаємося до громадян, що лише легальна зайнятість дає можливість на соціальний захист з боку держави, оплату щорічних відпусток, нарахування та виплату заробітної плати на рівні не нижчому мінімального розміру, також загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок тимчасової втрати працездатності. Звертаємо увагу на те, що роботодавці та працівники можуть звернутися за консультацією до посадових осіб Управління Держпраці у Сумській області за адресою вулиця Івана Сірка, 10, телефон 60 70 76. Дякую за увагу.